І поки одні евакуюють братів наших менших з гарячих точок, інші збирають кошти на їх утримання. Діти у Дніпрі зіграли виставу заради самотніх чотирилапих. Соціально-драматичний спектакль під назвою «Зграя» про тих, кого залишили господарі. За сюжетом п'єси, актори – це одинокі цуцики, які намагаються пристосуватися до дворового життя. Вистава благодійна, всі виручені гроші передадуть до Центру допомоги тваринам. Більше в наступному матеріалі. Не віримо! Такого не може бути! Не вірите? Забули, що я тут головна? Ні, не забули! Тепле ліжечко, смаколики та улюблений господар. Всі ці речі втратили персонажі вистави «Зграя». Дійство присвячене тваринам, кого покинули через війну. На сцені 14 юних акторів. Ярослава грає роль прив'язаної. У виставі так її називають «покинуті собаки», бо вона носить нашийник та має господаря. Для дівчини історія одинокого хвостатого вже знайома, адже її родина прихистила 6-річного песика, якого лишили через бойові дії. На жаль, через війну його господарі поїхали за кордон, і волонтери нам його передали. Спочатку це було 3 місяці, потім господарі повернулися, забрали його. Ми дуже сумували за ним, він до нас потім приїздив, якщо я не помиляюсь, на 3 тижні, тому що господарі просто їхали по справам своїм. І так виявилося, що тепер він з нами живе. П'єса була написана давно, а от саму виставу готували понад півроку. Ми туди додали дуже цікавих ще персонажів – це собаки. Кожна собака розказує свою історію, але всі вони сходяться на тому, що їх лишили хазяї. І тому вони збираються на галявині і вже якось пристосовуються до цього життя. Ми хочемо засобами театрального мистецтва передати нашим глядачам, що не можна лишати тварин на призволяще. Тим паче зараз така ситуація в країні, що в багатьох містах люди вимушені покидати свої домівки, лишають тварини і кішок, і собак. Вистава за благодійний донат. Виручені кошти підуть на евакуацію та корм для безпритульних тварин. Як ми побачили, при вході до самого закладу стоять діти із такою символічною урною, де вони збирають гроші на центр допомоги тваринам. Саме центр допомагає безпритульним тваринам, які постраждали від війни. Евакуація тварин, які знаходяться в прифронтових територіях, і нагодовування тих, які знаходяться в деокупованій Херсонщині та інших прифронтових містах. Тому ці кошти, які зберуться, тут будуть передані на центр і розподілені потім на благо тварин. Дізнатися про наступні виступи можна на сторінці дитячого театрального колективу «Натхнення». Анастасія Вільхова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».